Нещодавно президент Ради Євросоюзу Шарль Мішель заявив, що підтримує вступ України до ЄС. Однак для цього Мішель вимагає провести в країні реформи, зокрема ті, що допоможуть побороти корупцію. Як в Україні подолати цю перешкоду на шляху до європейської спільноти? Запитаємо в народних експертів. Бороться. Ну, садіть. Ті, хто займається корупцією, садіть. І щоб всі об этом знали і боялись. Це неможливо. Чому? Ну, тому що це вже устій, який ніяк не вийде. Все. Розстріляти їх всіх. Треба менталітет людей змінити у нас. А щоб його змінити, треба, ну, як вам сказати, ну, більше людям розповідати і бути сміливими, бути наполегливими, щоб, ну, як вам сказати, боротися з цим явищем. Нам треба всім переродитися, тому що корупція починається в головах. Якщо так замислитися, ну, не знаю, якийсь, можливо, електронний реєстр мог би допомогти в цьому, ну, саме декларування в електронних якихось ресурсах, ну, можливо, так. Не брати хабарів? Логічно? Я не знаю. Це, напевно, нереальна ситуація. Чому? Тому що, ну, немає ніякої відповідальності за хабар. Тобто там ти взяв хабар, частину віддав і там ти не сів за грати, чи, ну, в тебе немає ніякої відповідальності. Потрібна, можливо, воля одного першого лиця, будь-якого. Але це потрібна воля, політична, виконавча воля. Так, як це відбулося з Саакашвілі під час його першої каденції. Одна людина змогла подолати. На мою думку, треба, по-перше, громадянам брати відповідальність за свої дії, тому що корупція – це хабарі, які не тільки беруть хтось, чиновники, зокрема, але й дають хтось, і за це передбачене покарання. Я гадаю, що якщо громадяни будуть відповідальні, то це, по-перше, зменшить корупцію, і, по-друге, правоохоронна система, вона має бути більш дієвою, більш ефективною, ніж вона зараз в Україні. Постріляти всіх корупціонерів. А іншим часом ні в якому разі не вийде. Ну як це? Ну, якщо є корупціонери, вони будуть брати хабарі. По-перше, думати, що таке корупція, розібратися, от, істоки її виявити, принаймні для кожного. А потім об'єднуватися всім разом і долати.